наприклад, коли Україна подалася, там невеличка кіностудія з копродукцією там з Данією свою роботу в номінації документальний фільм, не основні американські номінації. І коли це подавав CNN і HBO Max, тобто HBO висувало Навального. Тобто ми розуміємо, що таке Warner Brothers і найбільша там одна з трьох найбільших кіностудій світу, тобто корпорацій медіа, і що таке невеличка напівнезалежна стрічка за підтримки Держкіно України. Тобто, і за декілька днів до премії Оскар наші кінокритики, там особливо Денис Буданов, він кіноархівіст України, він вносить бази даних всі роботи фестивальні українські, всі художні, комерційні. І він переглянув, в Навального було близько 40 тисяч оцінок на різних агрегаторах. Тобто IMDb, тобто хто там подивився, поставив оцінку, там подобається, не подобається. В української стрічки усього було близько 2000 оцінок, тобто якщо підсумувати середній. Тобто, і коли, наприклад, той самий кіноакадемік, наприклад, або якась там старша людина, там почесна, яка є в кіноакадемії, починає шукати цей фільм, тобто який вона не бачила там на своєму телебаченні або в прокаті, вони починають шукати це в інтернеті і їм викидує агрегатори. Тобто це теж має впливає на свою оцінку, тобто на оцінювання фільму. І те, що переміг Навальний, це скоріше проблема не кіноакадемії, тобто як такої, що вони от взяли і вирішили відмінусувати те, що відбувається в нас в країні, тобто в геополітиці, а просто собі вибрали там Навального, а просування фільму, тобто те, як та компанія, режисер, продакшн, як просуває свою роботу для кінопремії.